Всім привіт! Ви на каналі Альона Флор. Сьогодні хочу зробити відео, таке як влог. Хочу показати свої орхідеї на вулиці. Ось тут у мене такий кусунчик маленький, маленький такий ставочок. Тут у мене раніше жили рослини-хищники, але зараз вони не пережили зиму. Цього року, не знаю чому, тому тут така рязка, і ми її тут розводимо, щоб годувати нашу черепаху Каліпсо. Вона дуже полюбляє ці такі солодощі, скажімо так. Ось тут у мене стоїть моя целогіна крістата. Хочу вам сказати, ось такий вже здоровий кущ, але поки що мені так і не вдалося її заквітнути. Тут є нові зрости. Ось тут, ось, ось. Вона себе почуває добре. Я її підвішую іноді. Але заквітнути ще я не бачила її квітів. Також тут у мене стоїть ось ця така максилярія. Зараз покажу, як вона називається. Грандіфлора. Цю максилярію у серпні місяці того року я купила у Світлани із Германії. Вона продавалась тут трошки по весні, сонечко трошки присмалило. І що вам сказати, вона себе добре почуває. Тут ось, я так думаю, вже пішли квітоносики, бо вони такі товстенькі. Нові зрости. Ось тут також. Так що, в принципі, вона себе добре почуває. Там ось також. Поливається вона або із шланги, або дощиком. Тут у мене розмістилися деякі мої цимбідіуми. Це також попали під град. Так що ось такі. Це буває на вулиці, ось такі бувають гарні, ну гарні, це я так саркастично кажу, гарні листочки. Але новенькі листочки, ось бачите, нові зрости йдуть, гарнюні, все там добре. Так, ось тут, ось так. Ну і там з другої сторони в мене ще отак стоять також цимбідіуми. Стоять вони в мене ціле літо, поливаються і дощом, або дуже, якщо засуха, то і з шланги. Ось так, як подивитись, то можна і не видно, що там невеличкий такий у мене ставочок. Ну, давайте перейдемо. Ось тут у мене стоять також ось така, зараз покажу, ось така етажерка з квітами. Тут в основному анцидіуми, брасії, лікасти. Цього року попробувала винести на вулицю ось моїх психопсисів. Тому що в тому році в мене пропав один психопсис, самий-самий такий дорогий, і що його ніде не можна шукати, жовтий психопсис. Так як я не дуже уділяла їм времені, то він засох. Так, ось це, ось такими вони приходили, мої психопсиси з Італії, пам'ятаєте, мені діти з чоловіком подарували. То так воно й залишилося, не двигається ніде нічого, а тут ось нові зрост іде, там ось цей ось виростає нова бульба, що за зиму виросла, ну, в общем, ось така красуня. Психопсис Маріпоза, обикновений ось така. Трошки відставлю. Ось цього психопсиса Маріпозу мені у швертері купувала подруга. Так що прислала з маленьким росточком по осені. І ось, бачите, вже бульбочка майже наїлася. Нові тут корінці пішли. Так, цей я його придбала перед Новим роком в швейцарській теплиці. Йому щось не сподобалось, він трошки якби потеряв тургар, ну, з тих пір, як я його винесла на вулицю, то він уже наганяє, ось тут новий зростик, і потихеньку ростить свій квітоносик. І ось цей, також італіанець, дивіться, в нас тут ось о квітонос і ось о квітонос.
Він найкраще полюбив на вулиці, дуже швидко гоне квітоноси. І тут десь я бачила новий зріст. Ось тут новий зріст. І десь там манюні, манюні. Ну, ритися не буду. Ну, в общем, ось такий красунчик. Тут у мене стоять такі психопсиси. Верхня полочка. Так, давайте покажу. Ось ця також зиму не дуже не дуже їй сподобалось. Горгонза флавеала. В прошлому році вона в мене квітла, такий жовтий, такий каскадик був. Але подивіться, вона відходить. Ось тут у мене, бачите, нові зростики йдуть. Ось така вона. Я її не трогаю, не пересаджую. Хочу, щоб вона трошки окріпла. Так, давайте. Ось ця. Трихоцентрум, що ми брали теж з вами швейцарській теплиці. Він мені видав взимку квітонос, але так і не спроміг його надути, засушив. Ідуть нові зрости. Ось тут. Так, де в мене тут ще були? Ось там ось новий зріст. Ну, в общем, він, як я його винесла на вулицю, став отакий темненький. Ось дивіться, бачите, як загоріли листочки. Так, тут у мене Odontoglossum rossi також нові зрости йдуть. Буду спускати. Ось ця лікаста. Лікаста на Дініоліа. Вибачте. Ну, ця в мене вже 4 роки також. Бульбочки наїдає, квітнути не хоче. Поки що я від неї квіту не діждалася. І ось така, це в мене простежця, така жовтенька. То пішли нові зрости також. Ось так. Так, тут хто в мене? Ось цей берьода. В принципі, так як вона мені дала 2 квітоноси, я вже була рада. В неї тут пішли нові зрости. Ось тут, ось тут, ось. О, нові, ще 2 нових зрости, бачите? І дала, ось я замітила, ось таке дитинча. То бачите, вже пішли корінці, прийдеться його зніму та посаджу, подивлюся, що буде. Так. Так, тут у мене, якщо пам'ятаєте, 2 роки по тому я знайшла з його петалом пилоричний, і ось все йому щось не подобається. Він почав чахнути, чахнути, і оце 2 роки він у мене ось такий. Я його пересаджувала, він з'їв ці бульби, і, ну, чуть-чуть більша оця, ну, не знаю, щось йому не подобається. Так, ось ця. Це я купувала цю рослину в Парижі на виставці. В принципі, вона також себе добре почуває. Ось новий зріст. Уже який величенький, бачите? Да, оце новий один. Дала новий зріст. То будемо дивитися, як вона буде квітнути. Так, візьму зараз, щоб вилізти повище. Ось тут, отак. Так, винесла на вулицю ось цього аерангіса білоба. Білоба, да. То що вам сказати? Ну, корінці, в принципі, є. Оцей листочок із уже місяць йому. В принципі, зростить новий листочок. В принципі, я так думаю, йому на вулиці також сподобалось. Так, ось тут у мене ось така лаелія. Це мені колись дарували таку фласочну маленьку в подарунок з другою орхідеєю. І ось так вона за 2 роки виросла. Але недавно вона в мене впала, був вітер, і мені її по новій треба посадити. Але в неї тут новий зріст іде, і ось новий зріст іде. Поки що не квітла. А, і ось новий зріст. Бачите? Поки що не квітла. Ну, вона, я ж кажу, вона була фласочницею. Також ось така катлея. Я знаю, що вона голубенька. Оп, бачите? Падає її. Так. Держіть. Я її поставлю, щоб не звалити. Ще. Так, ось така
Катлея, голубенька, в тому році вона питалася тут проквітнути, ну я злякалася, я її дуже швидко занесла на веранду, їй не сподобалось, треба було залишити на вулиці ще, і тому вона засушила квітонос. За зиму вона мені дала ось цю таку бульбу, набагато більшу, три, ну тут пусто, нема нічого, а ось там, дивлюся, ось тут не йде новий зріст. Так, хто тут у нас іще? Тоже цю я купувала недавно. Ось така, ось так називається. Садемир лікаста гігантея. І ось вона гонить отакий новий зростик. Але трошки дуже було багато дощу. І трошки, бачите, нові зрости швидко підгнивають. Ну, поки що бульбочка держиться. І ось це у мене Oncidium Twinkly. Також дає ось багато нових зростів. Пишненько він квітнув, я вам його показувала. Такий розовенький. Так, блідно-блідно розовенький. Так, спустюся. Вибачайте. Так, тут у нас... Тут у нас. Ось цей мій Oncidium. О, дивіться, квітонос. Хо, я й не бачила. Так, будемо з квіточками. І він такий розвітльований, його робить. Такі багато-багато гілочок. Ну, оце його новий зріст. Ось це ось. І ось тут. Ну, тут уже, навірно, не буде, бо вже, бачите, бачимо бульбочку. Ну, це два нових зроста. Панашовий такий, оце варігатний, бачите, який красунчик. А старі бульбочки, ось бачите, він був, я його купувала в теплиці він єлі-єлі, а на вулиці, дивіться, які гарні. Гарні листочки, плюс квітоносик, може, з цієї сторони скоро появиться. Так, давайте відставимо красунчика. Oncidium. Ну, Oncidium мені... вічно їх дарять. От жовта оця Oncidium, ну щось, вічно щось їм не подобається. Ну цей такий жвавенький, то надіюсь, цього разу він добре наростить бульбу. Ось так, це мені дарували. Так, ось така в мене лікаста. Ту руку, бачите, як квітла, я ще й не обрізала. Ось пішов новий зріст, поки що нічого не видно. А це бульба, яку вона за зиму зробила. Хочу вам сказати, того року лікасти мало мені наїли бульби, бо я їх не поливала, вони в полусухому состоянні були, мало їм було всяких солодощів, і тому вони майже ніхто в мене не квітне. Тільки дві лікасти, які будуть квітнути. То як тільки буде, я вам покажу. Так, ще хто в мене тут? Ось такий красунчик. Також уже третій рік у мене живе, але я його квітіння ще не бачила. Також винесла на вулицю, до цього він в мене був на веранді, не дуже швидко ростить. Ось там, якщо придивитися, у нас лізе листочок, то, мабуть, йому на вулиці більше сподобалось. Так, і ще одна ось така красуня. Це лікаста, катлейка, яку також я брала у Світлани із Германії, Weisgerber. І вона відквітла недавно, поки що я нових зростів не наблюдаю. Ну, будемо дивитися. Так, ось тут у мене також лікасточка. Не пам'ятаю, яка вона, бо десь збірочка загубилася. Он новий зростик. Ось це у мене максилярія. Так, де вона тут? А, не втримала. Максилярія пікта. То, зараз вам покажу. Ось тут у неї новий зріст. Ось у неї новий зріст. І з тієї сторони там ще один новий зріст. В принципі, вона повинна добре квітнути. Я її пересадила недавно. Так, ось тут у мене... Ой. Росоглосум. Квітнув він недавно,
Я ще не обрізала, не люблю я зразу обрізати, щоб дуже-дуже засохло. І ось такий новий зростик. Що цікаво, у цього росоглосу мав спочатку йде, якби бурба ще не наросла, а потім, а вже квітонос є. Але тої зими він дуже наростив мені бульбу, а я ж потім дав квітонос. То подивимося по цій. Так, спускаємося вниз. Ось ці два страждалиці, це мені віддали. Вони, в принципі, пішли в ріст. І от там новий квітонос. Ось це також, не знаю, що воно, мабуть, толку не буде. Але поки що стоїть. Це мені дві віддали. Ось ця молоденька, це також анцидіум жовтенький. Також подарували. Ось бачите, щось вони в мене зовсім не йдуть. Ну, є два нових зрости, не знаю. Так, ось це у мене, це мій один із моїх зігопеталумів. Поки що цього разу дав зрост, але поки квітнути не хоче. Ну, я хочу його пересадити, так обрізати, бо бачите, як він висить. Тут два нових зрости залишитись, а цього посадити в інший горщик. Якщо вам потрібна ця пересадка, напишіть мені, я її зніму. Так, ось тут у мене зростають нові зрости, ось і ось, у катлеї форбезії. Я її купувала невеличкою, мені подруга купувала, то в принципі, я так думаю, її ще квітнути ранкувато. Така тоненькі листочки, така вона тендітна ще. Ось така красуня. Це гібрид катлеї. На румунському сайті я купувала. Бачите, у нас тут квітоносик іде. Білі такі квіточки. Якщо знайду назву, то підпишу. Ось така. Бачите, наїла яку бульбочку. Все більше і більше. В неї в тому році був квітонос, але вона його засушила. То це я тепер лилею її, поливаю, щоб вона не пересихала. Так, ось це у мене, не пам'ятаю хто, але маленький такий кущик був, я його брала на оціночці, так що подивимося, хто це в нас буде. Щось із онцидіума або мілтоній. Так, ось тут у мене стоїть ангреком. Ангреком сескіпедаль на келькешозу. В принципі, він непогано себе почуває, там у нього корінці є, дуже добрі. І ось так він зростить, бачите, новий листочок. Поки що не квітне. Тут два листочки мені засушив по весні, ну, в принципі, себе чувствує добре. Так, ось ця красуня, Ерія коронарія. Так, що вам сказати, з тих пір, як вона в мене, більше року, я її брала, як була, сама поїхала в Оршітенмор. Ось привезла з квіткою, вона дала мені три нових зрости за рік, чуть більше, як за рік. Ну, поки що квітнути вони не збиралися. Оці такі гранулки, це від равликів. Ну, в принципі, себе добре почуває, корінці є. Подивимося, може таки спроможеться мені дати щось. Так, ось тут у мене, це у мене брасія надоза. Також поки що зростить нові рости, але квітнути поки що не хоче. Не знаю, ніяк не добалакаюсь. Але і тут аж у мене отака брасія біноза. Так само ми ростимо, ми щось нам тут не подобається, але зростимо, даємо нові зрости, але квітнути ще я їх не бачила, щоб квітнули. Ось ця, це то, що мені подруга купувала, подарувала в швейцарській теплиці. Це теж щось із онцидіумів, я не пам'ятаю, які дуже гарні такі жовто-коричневі квіти були. Тут дала два нових зрости, ось цей і ось цей. То будемо чекати квітіння. І напослідок,
на закуску, скажімо так. Дивіться, в мене тут пішли нові зрости. Ось, ось тут. Так, де я ще бачила? Ось там, ну бачите такий цей? І ще десь бачила. Ну, в общем, пішли нові зрости. Це то, що мені віддала із магазину донька подруги, де вона працює, ось такого епідендрума. І ось дивіться, він квітне, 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 бачите? І квітне, і квітне. Тут висушується, бачите вже скільки сухенько, ось це все квітло. І продовжує квітнути, дивіться, яка, які такі. Ось тут розпускається. Зараз покажу на сонечку. Дивіться, яка краса. І там все є, і є, і є. Ось такі шарики. Так що ось такий невеличкий обзорчик моїх орхідеєчок, які зараз живуть на вулиці. В принципі, поливаю я їх. Тут не дуже достає дощик, то поливаю кожного вечора. Просто із шланги. Я додавила осмокоту до них, їм в горшочки, і поливаю зі шланги. Так що ось така краса. Будемо ждати квітоносів. Всім бажаю доброго вечора. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!